Масове безробіття та економічний колапс. Так підприємці Харківського торговельного центру «Барабашово» називають наслідки, що можуть статися у разі втрати торгових точок. Бізнесмен Дмитро Іщук зазначає, на найближчій сесії міськради розглянуть питання щодо відмови подовження договорів оренди на земельні ділянки під павільйонами. Чоловік пояснює, якщо рішення ухвалять, роботу можуть втратити тисячі людей. Городские чиновники в очередной раз решили выбить у нас из-под ног землю. Беспредел в очередной раз не пройдет, потому что все предприниматели будут стоять на своих местах на торговых и будут отстаивать свое законное право вести торговую предпринимательскую деятельность. Это очередной рейдерский захват рынка, рейдерский захват властью рынка. Это полное беззаконие. Ирина Денисова – підприємиця. Жінка майже 25 років працює на Барабашово. Беспринципное решение и принятие завтрашнего решения приведет в первую очередь к ожесточению. Оно приведет к ожесточению в защите своих рабочих мест. Оно приведет в будущем к безработице, и тогда наша полиция будет сбиваться с ног и искать преступников. Оно приведет к тому, что налог будет недополучен. Підприємці зауважують, у разі відмови подовження договорів оренди на земельні ділянки вони протестуватимуть. Анна Олегова та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».